Czcigodni kapłani, księże prałacie Czekanie, ojcze Sławku, dyrektorze Wydziału Ogólnego naszej archidiecezji, czcigodni kapłani pracujący tutaj, goście, kapłani z naszego dekanatu, drugi otci, ojcze z Ukraińskiej Rzekogatołyckiej Cerkwy, ojcze z Prawosławnej Cerkwy, drogi sestry i Rymokatołyckiego Obradu i z Ukraińskiej Rzekogatołyckiej Cerkwy. Drodzy goście, szczególnie z mojej rodzinnej parafii, Tereski, bardzo ładnie to zabrzmiało. Myślę, że piękna inicjatywa księdza Władysława. Niech Pan nas wszystkich obdarzy pokojem. Będę mówił w języku ukraińskim, tak żebyśmy się wszyscy rozumieli, tak żebyśmy z tej liturgii wynieśli dla siebie światło, które jest nam potrzebne dzisiaj, szczególnie w czasie tego odpustu, jako owoc tego odpustu świętej Tereski z Lisieux. Це дуже цікаво, що, власне, свята Тереза, мала Тереза і дитятка Ісус, так як її називаємо, є покровителькою місії. Це дуже цікаво, що саме вона в 1970 році була як перша спосеред жінок, як монахиня, названа доктором церкви, перша. Ще цікавіше, що її батьки, тато і мама, яких маємо тут зображених, також є проголошені церквою святими. Ця монахиня віку 15 років, яка вступила до Кармелю, з якого ніколи не вийшла, була і є проголошена покровителькою місії. Парадоксальне явище, яке нам Бог сьогодні об'являє в цій особі. Напевно, є дуже багато питань, які в нас появляються в зв'язку з тою особою, покірною, простою монахинею, яка мала неймовірне велике серце, проникнуте Божою любов'ю. Щоб на ці питання знайти відповідь, думаю, що це, що особливе, брати і сестри, що ми сьогодні насамперед придивились їй самій, святій Терезі. Але також і зрозуміли, яка суть сьогодні місії, чому саме її церква проголошує покровителькою наших місій, місій в цілому світі. Свята Тереза в своєму житті, так насправді, власне читаючи, так як ми сьогодні слухали, це друге читання з першого послання святого Павла апостола до Коринтян, читаючи ці розділи, особливо 12, 13, 14, зрозуміла під натхненням Святого Духа, що кожний з нас, кожний в церкві, в тому тілі, яким є церква, є якимсь членом. Поставила собі на молитві таке питання, яким вона є членом, і шукала довго відповідь на це питання, де ж її місце, чим вона займається, яка її харизма. Брати і сестри, те, що досвідчила Тереза, це також і сьогодні Бог дає нам досвідчити, щоб кожен з нас поставив собі питання, де його місце в цій церкві. Хтось є священником, хтось богопосвяченою особою, хтось живе в подружжі, хтось, може, є самотнім. Але ми всі є членами одного тіла – церкви. І кожен з нас, так як в нашому тілі, кожна частинка має своє значення. Ніби здається, що деякі частинки є маленькі, може вони не є суттєві, але навіть якщо нас найменший зуб буде боліти, то ми не в змозі нічого зробити. Просто будемо оболівати, будемо непридатні до життя. Так само і кожен з нас в цьому тілі, яким є церква, має своє насправді дуже велике значення, покликання і свою місію. І сьогодні Тереза нас запрошує, маючи сама такий досвід духовний, власне до того, щоб ми шукали для себе, де моє місце, яке моє покликання, як я з моїм досвідом, з моєю історією життя, з тим всім, що Бог дав мені пережити, що Бог дає мені пережити, можу сьогодні бути тим знаряддям, через яке Бог хоче діяти. Напевно, відразу
Так як і в Терези, в нас з'являється така, можна навіть і спокуса. Ми слабі, ми замалі, ми не маємо можливостей, не маємо компетенції. Дуже багато можна нарахувати тих різних перешкод, які нам можуть перешкодити в цьому проголошенні Царства Божого на землі. Але найважливіше те, що відбулося в серці Тереси. Вона покохала церкву. Вона зрозуміла, що те, що найважливіше, це те, щоб вона стала серцем церкви, стала любов'ю в серці церкви. Як вона говорить, серце церкви моєї матері буду любов'ю. Брати і сестри, Бог нас сьогодні кличе до того, щоб ми полюбили нашу церкву, щоб ми за цю церкву молилися, щоб ми за неї переживали, щоб ми себе наново почали в ній відчувати, що ми є частиною цієї церкви. Особливо зараз, коли церква є теж і переслідувана, коли дуже часто церкву осуджують і будуть церквою все більше і більше нехтувати, тому й особливо зараз прийшов такий момент для нас самих, щоб ми розпізнали в Святому Дусі свою тотожність, як віруючі люди. Якщо я в церкві, якщо я хрещений в цій церкві, якщо я належу до цієї церкви, то я хочу в ній бути повноцінним членом. Хочу в ній жити і повністю, як тільки вмію, служити моїм братам, моїм сестрам, бути знаряддям в руках Божих. Тереза це зрозуміла. Вона зрозуміла також, яка місія церкви. Вона зрозуміла, щоб проповідувати Царство Боже, проповідувати Ісуса, треба Його знати. Треба мати досвід особистої зустрічі з Ісусом. Треба з тим Ісусом жити на щодень. Насправді, досвідчити цю любов, живу любов. І тоді ця місія, вона набирає свого значення. Місія в церкві це є проголошення, ми всі маємо, особливо ті, які закінчили семінарію, таку теорію, що місія – це проголошення Царства Божого людям, які не знають Бога, які не прийняли Ісуса. Місія, що більше в церкві – це проголошення любові, це свідоцтво про цю любов, це ділення цього всього, що я досвідчую. Дуже часто ми вважаємо, що до цієї місії, щоб проголошувати Царство Боже, може є покликані, так як покликав Ісус апостолів, священники, єпископи. Може ми себе якось оправдовуємо, що ж я можу зробити? Вони до цього є, вони мають до цього відповідну владу, мають відповідні свячення. Другий Ватиканський собор дуже конкретно підкреслює, що місія належить не тільки до апостолів. Церква по своїй природі, вона вже є місійною. А ми всі, брати і сестри, ми всі є тою церквою. Ми є всі одним організмом. Папа Франциск в своєму документі Евангелії Гаудіум каже, само хрещення, яке ми отримали як дар, воно вже нас вчить бути учнем і місіонером. Воно вже дає нам ту можливість, цей дар бути учнем і місіонером, який проголошує своїм життям повністю те, що досвідчує перед Богом. Брати і сестри, цей відпуск ми також переживаємо введення реліквій батьків Святої Терези. Це такий дуже великий знак. Думаю, що для нас, тут, живучих в Україні, дуже цінний знак, коли родина стоїть під загрозою, коли родина, як основна клітина церкви, суспільства, дуже часто є підважувана, її авторитет, її значення, її святість є знищена. На жаль, але в нашій державі зараз так відбувається. Подивіться, у нас зараз захищаються всі різні права, я вже не хочу називати кого і як, але ніхто не говорить про родини.
Ніхто не говорить, яким цінним даром є родини, подружжя, багатодітні родини. Практично ніде. Ніхто про це не згадує навіть, не озвучується цього. А вони є найціннішим даром. Це вони є майбутнім, здоровим майбутнім нашої країни, нашого народу, нашої церкви. Тому і сьогодні ці реліквії, які перед нами є тут, на цьому відпусті, під час цієї Євхаристії, вони теж нам говорять, дають свідоцтво, що ми всі є покликані до святості, особливо в подружжі, щоб наші родини були святі, щоб в наших родинах передавалась жива віра, яка за собою несе свідчення, яка показує батьків своїм дітям, як вони живуть Богом, як вони досвідчують Бога, як вони переживають своє життя з Богом. І це насправді сьогодні дуже великий дар, який ми маємо, брати і сестри, щоб ми сьогодні переглянули наше життя, дивлячись на них, дивлячись на святу Терезу, щоб ми зрозуміли, що Бог дає нам сьогодні особливе запрошення, запрошення до святості, запрошення до того, щоб бути в церкві насправді живими, не тільки пасивними учасниками, чи тими, які є анонімними християнами, які себе не асоціюють з жодною церквою чи спільнотою, але бути тими, які є повноцінними членами і бути тими, які хочуть бути святими. Молімось сьогодні за заступництвом святої Терези з Лізьє, покровительки цього храму, цієї парафії, але також особливо сьогодні за заступництвом її батьків, святих батьків, про цю святість для наших родин, про те, щоб в наших родинах насправді була щоденна молитва, щоб наші родини жили Словом Божим, щоб наші родини жили таїнствами в церкві, щоб в наших родинах не дбали тільки про матеріальне, але дбали насамперед про те, щоб передавалась віра, щоб передавалась жива віра в Бога, до якого ми всі йдемо. Нехай ця сьогоднішня урочистість, якій беремо участь, запалить в нас таку місійність, яку мала Тереза, яка була в монастирі за клаузурою, але мала в серці всі 5 континентів. Ми сьогодні можемо бути тут, можемо працювати на кухні, можемо косити траву, можемо бути кимсь малим, може для світу мало значимо, але для Бога ми можемо бути великим місіонером, якщо будемо насправді мати відкрите серце на Його любов, на Його дію в нас, але також і через нас. Амінь. Thank you.